Мир вашому дому, Петро. Я запрошуємо. Ох, які козаки в вишиванках. Проходьте, сідайте. Так. А, така машина, я знаю. Ти вже розбираєшся? Ці. Це Audi. Добре? Ну, вже по-іншому. А ви до цього мали квартиру, так? Ну, казали, ви школа недалеко, дитячий себе. Так, так, у нас маршрут сюди. Сходу командировки, главний інженер батальйону, зараз главний інженер будувальної відновлення частини.